Доброго ранку. І сьогодні у нас файний ранок з витребеньками. І знімаємо ми чудову передачу «Бланманже», що на нашу мову називається «Біла їжа». Коли на дворі стоїть жара, то спекотно дуже пасує, коли охолоджена страва. Тим більше ми дамо трускавки, апельсин, сир зараз маємо в достатку, сметана, молоко, ну, трошки желатину, щоб затвердити цю страву. Але це дуже чудовий і легкий десерт. Хоча класично пасує до апельсини виноград. Ну, це так класика, якщо по-французьки. Але на сьогодні ми маємо трускавку на городі, то як ж її не дати? Дуже. Але одне застереження – не давайте ківі і не давайте ананас. Бо якщо є желатин, то воно буде перебивати жилюючі властивості саме от цього желатину. Вам по-простому не застигне. Для початку нам потрібне молоко, а так грам 200. І в нього ми додаємо желатину, так, грам 25-30. І трішки, щоб воно в нас розійшлося, і тоді ми будемо його злегка підігріємо. І поки буде в нас набухати желатин, то ми втремо сир, тоді додаємо цукру і сметани, грам 200, приблизно теж так, з 200 грам цукру, 200 грам сметани. Ну, а сира так, з пів кілограма, можна трошки і більше. Добавили сметану, цукор. І зараз ще раз дотремо. Забезпечуємо рівномірну консистенцію нашої сирно-сметанкової, цукрової такої маси. Ми вже маємо в макітрі сир, втертий з цукром і сметаною, а тут молоко з желатином. Ми його підігріли на плиті, і тепер ми можемо його ввести до нашої суміші. Ось. Сирної. Молочно-желатинову суміш ми ввели до сирної нашої маси. Ретельно вимішаємо, тому що желатин почне застигати, тому що сир в нас холодніший. А молочно-желатинова суміш була. От, і відповідно ми тут ретельненько повинні. І тепер вносимо наші, закидаємо фрукти. Легенько перемішуємо їх. Так. І трускавки або полуниці. Сильно не будемо вимішувати, бо полуниця вже нам дає трошки кольору. Воно дуже добре буде трошки. І зараз візьмемо форму, будемо форму закладати. Так, ми взяли дві форми. Ось взяли більшу формочку, таку кексову, але може бути довго стигнути і може терцю, якщо нас не хватить, то в нас ще є силіконова форма, і ми її закладемо. Там воно такі має гарні візеруночки, ми таке кілька зробимо. Тут є зайчик. От. We'll be right back.
Так, зараз ми наповнюємо нашу форму і відправимо в холодильник, щоб застигала. Наш прохолодний десерт охолодився, настоявся, пройшла купа часу і не терпиться нам достати її з форми. Що ми і робимо. Та це чудо. Це чудо. Як можна подати? Можна подати навіть шкода його присипати, то ми його потремо так легенько шоколадом. Вуаля! Ось наш бламанже. Французької біла їжа. Але як не заглянути всередину, правда? Цікавість все ж таки бере верх. А що у нас вийшло? І ми отакий сегмент відрізаємо. Витиснемо його. Ой-ой-ой, а скільки там фруктів. Коли на дворі жара, а така прохолодна їжа, і як вона пасує? Хіба не можна цим хлопці звабити дівчат? Зваблюйте, кохайтесь, но не з москалями. Свій до свого по своє. Дякуємо, що були з нами. Ми дуже раді. Мені не терпиться самому скуштувати, операторам дати скуштувати. Красота. Дякую, що були з нами. Бувайте здорові!